Привіт-привіт! Хочу вам показати стильні кросівки для дитини від бренду Next. Погляньте, яка крутезна моделька у розмірі до 20,5 включно. Іде ось така липучка, а в більших розмірах її вже немає. Комфортна моделька, легесенька, не обтяжує ніжку. Підошва розрахована для активних ігор малюка. Зверху у нас іде екошкіра, текстиль та поліуретан. Ось так, маємо комфортні гумочки, м'ягесенький язичок і всередині текстильна підкладка тло та устілка. Тому моделька дуже комфортна та м'ягенька. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.